На стендах представлені 140 робіт. Більшість з них розміром від 10 до 15 сантиметрів. Це стандарт для таких ялинкових іграшок. В кожної з них є петелька для підвісу. Важать вони в середньому по 30-50 грамів. Майстриня Поліна Андрієвська розповідає, звідки черпає образи. Коли дуже хочеться. Ось він стукає ось сюди. Я не знаю, що тут знаходиться за цією кісткою, але він стукає і приходить сам. Я його бачу. Але це не завжди так. Буває, просто сподобається картинка, пригадалось щось. Ось нещодавно покупала хліб, він так пах. Я пригадала, як ми гризли хліб в дитинстві. Матір відправить в магазин, а ти поки його донесеш, всі корочки повідгризаєш. Ось вийшла фігурка. Вата з аптеки, трохи крохмалю, стакан окропу і можна працювати. Описує процес створення іграшок майстриня. На виготовлення однієї йде близько 2 днів. Сушити треба пошарово. Зробив каркас – треба сушити. Зробив ще частину роботи – треба сушити. Потім роботи фарбуються та вкриваються матовим лаком, після чого, якщо їх не мочити, можуть зберігатися десятиліттями. Деякі з таких іграшок виконані по фотографії або іншим прикладам. Ми бачимо тут 3 іграшки, які були зроблені, виготовлені на замовлення для нашого музею. Це 2 відкритки, листівки 50-60-х років новорічні, і по ним Поліна Петрівна в дуже короткий срок зробила ось такі гарні ялинкові іграшки. А це фотографія мами співробітника нашого музею, співробітника фондів Гаврилова Ігоря Володимировича, і вона зробила їм теж таку гарну ляльточку. Ці 3 іграшки після завершення виставки передадуть до фондів музею. Для Поліни Андрієвської це не перша виставка, але зазвичай іграшки експонувалися на ялинках, розповідає подруга майстрині Олена Шилова. Коли сказали, що вони будуть на стендах, я так засмутилась. Думаю, ну як такі іграшки можна на стенд? Воно ж не живе, його не торкнутися. Але мені так сподобалось таке рішення, як зробили дівчата. В першу чергу емоція є від подачі цієї іграшки. Познайомитися з експозицією є змога до середини лютого. З точною датою закриття виставки в музеї ще не визначились. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.